Доброго дня, продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини у студії Наталія Якобсон. Минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції в день противник зменшив кількість обстрілів українських позицій. Проте після 18-ї ситуація кардинально змінилась. За минулу добу бандформування 23 рази порушили перемир'я. Двоє цивільних та четверо солдатів отримали поранення, двоє військових загинули. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Починаючи з 17:50 і фактично до 22-ї години, бойовики зі сторони Ясинуватої та Яковлівки з мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї били по наших позиціях в районі Авдіївки. Близько 21-ї години злочинці з танків накривали опорні пункти у Красногорівці. Також у другій половині дня бандити двічі обстрілювали і житлові квартали Авдіївки. Сили АТО 14 разів відкривали вогонь у відповідь, використовуючи в основному стрілецьку зброю і великокаліберні кулемети. Варто додати, ввечері та вночі бойовики вчергове показали, що не бажають деескалації конфлікту, а їхні провокації призводять до жертв як серед військовослужбовців Збройних сил України, так і мирного населення Донбасу. А миколаївські десантники спільно з військовими моряками відпрацювали бойові завдання в рамках бригадних тактичних навчань військовослужбовців високомобільних десантних військ. З бойовою стрільбою та десантуванням бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади здійснили перехід морем до визначеного регіону України. Доставку десантників разом з броньованою технікою з Одеської до Херсонської області здійснював середній десантний корабель Військово-морських сил Збройних сил України. Під час переходу Чорним морем особовий склад корабля разом з десантниками провів тренування боротьби за живучість корабля. Зокрема, військові моряки та десантники відпрацювали дії щодо ліквідації наслідків пожежі та аварійної ситуації на кораблі. Також за сигналом бойової тривоги десантники разом з екіпажем корабля тренувалися відбивати напади умовних швидкісних катерів противника. При цьому застосовувалися автомати, ручні кулемети, гранатомети та корабельне озброєння. Для цього це переход морем, виконання ряду завдань під час переходу морем, як то відбиття атаки малорозмірних морських цілей, боротьба за живучість корабля, участь в корабельних навчаннях і висадка на підготовлене і непідготовлене узбережжя. За інформацією прес-служби командування високомобільних десантних військ Збройних сил України, для більшості десантників це був перший вихід в море. Проте спільні заходи бойової підготовки з військовими моряками продовжуються і надалі. Наступні практичні етапи бригадних тактичних навчань будуть проходити в інших регіонах України. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На екскурсії в Сеймі Республіки Польща у Варшаві побували нещодавно українські журналісти. Чому серед депутатів Сейму немає жодного представника однієї з найбільших у Польщі українських меншин? Чи бувають у польському департаменті бійки, парламенті бійки та корупційні скандали? Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Українська меншина в Польщі не має свого представника в парламенті, як це було в двох попередніх скликаннях. Бо етнічні громади мають шанс обрати свого посла до Сейму, лише якщо вони компактно проживають. Наприклад, як німці, саме тому маємо німецького посла. А українці розпорошені внаслідок операції «Вісла», тому не можуть зібратися в одному місці, щоб проголосувати за свого представника. Хоча минулого і позаминулого скликання послом Сейму був етнічний українець Мирон Сич. Він також був у складі комісії з питань нацменшин Сейму. Втім, нині є такі депутати, які мають українське коріння, але не признаються, тож офіційно в цій каденції немає українців. Сейм Республіки Польща представляє законодавчу владу держави. У сучасному вигляді його створили в 1989 році після краху комуністичного режиму. У Польщі діє двопалатна система – це Сейм у складі 460 депутатів або послів і Сенат, до якого входять 100 сенаторів. Засідання відбуваються кожен другий тиждень. Весь інший час депутати зобов'язані працювати в тих округах, де їх обирали. У залі засідань є настінна різьба, яка представляє історію Сейму. Вона нагадує послам про те, що все, що вони скажуть і зроблять, історія зафіксує на своїх сторінках. У залі засідань посли розміщуються як в амфітеатрі. З правого боку від центрального крісла маршала – місця депутатів від «Право і справедливість». Це партія, яка зараз керує Польщею. Далі наступні чотири – Громадянська платформа, партія Павла Кукіза, Ліберальна партія Сучасна і Польська селянська партія. Найближчі місця трибуни для лідерів партії, більш віддалені для недосвідчених молодих політиків.
На запитання, коли востаннє відбувалися бійки або корупційні скандали за участі депутатів, працівник канцелярії Сейму Микола Калушко каже, що не може пригадати таких випадків. Але у цій каденції була неприємна ситуація, коли одна депутатка проголосувала двома картками. За це її і того, за кого вона голосувала, покарали, виключивши з фракції. Результати голосування публікують на веб-сайті. Щоб ухвалити рішення, мають проголосувати 80% депутатів. Якщо депутат відсутній, то має зменшений денний оклад. Зала Сенату скромніша і менша. Депутати розміщуються тут так само, як і в залі засідань Сейму. У центрі – місце для маршала, де бачимо також жезл – символ влади. На протилежному боці – місце для уряду та президента. Засідання, так само, як і в Сеймі, проводять кожен другий тиждень. Сенаторів, як і послів, також обирають строком на 4 роки, але за мажоритарною системою. Сенат називають палатою рефлексії. Тут і час подумати, а чи дійсно ці закони будуть корисними для поляків. Цим відрізняється робота сенаторів від послів. Законодавчий процес – це 3 читання в Сеймі, потім робота в Сенаті. Якщо сенатори змінять щось, то посли мусять одобрити це. Сенат має право законодавчої ініціативи, але має слабші позиції. Бо щоб подати ініціативу, мають бути голоси всіх 100 сенаторів, а послів – лише 15. Візит українських журналістів регіональних ЗМІ до Сейму Республіки Польща в Варшаві відбувся за сприяння Ольштинського відділу об'єднання українців у Польщі та Воєводського фонду охорони довкілля і водного господарства в Ольштині. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. Кмітливі та розумні не відпочивають навіть влітку. Учасники інтелектуального клубу Міжнародного класичного університету імені Пилипа Орлика зібрались на чергову гру «Що, де, коли». Тетяна Макаронова вже 18 років організовує різноманітні інтелектуальні ігри. Цього разу знайома всім гра «Що, де, коли» набула дещо іншої спортивної форми. Кілька команд одновременно прослушують питання, відповіді здають письменно на карточки, і хто відповів правильно, всім дають одне і те ж час. Хто по прошедствию 12 питань дає більше кількість відповідей правильних, тот виграє в турі. 3 тура по 12 питань, всього 36 питань. Влітку люди не задіяні, не всі самі можуть дозволити гарний відпочинок десь поза межами міста. А якраз інтелектуальна гра допомагає і зосередитись на чомусь цікавому для людини, і отримати задоволення від гри, і відпочити. Взяти участь у грі організатори запрошували всіх охочих. Змагаються 6 команд. Досвід учасників від віку не залежить. Пенсіонеру Валерію Фальову 77 років. І у подібних заходах брав участь лише кілька разів у житті. Втім, сьогодні налаштований на перемогу, ділиться Валерій. Протягом усього мого життя, з дитинства, в мене був потяг до цікавих людей, до інформації, до знань. Я цікавився людьми, які несуть щось таке нове, чого я не знаю. А от 11-річного Олександра Кудрявцева з певненістю можна назвати досвідченим гравцем. Хлопець займається в інтелектуальному клубі 2 роки і вже пишається не однією перемогою. Мені подобається, що тут можна спілкуватися з друзями, знаходити нових друзів, розвиватися. Наступну таку гру організатори планують влаштувати вже у серпні. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївські волонтери разом з одним з міських собачих розплідників влаштовують екопрогулянки, поєднані з енімал-терапією для представників малозахищених верств населення, військових та людей з інвалідністю. Подробиці в сюжеті Олександра Гордієнка. Ідея фізичної та психологічної реабілітації людей, які цього потребують, за допомогою тварин, прийшла з Європи. Миколаївці частково перейняли таку практику і зусиллями небайдужих городян та волонтерів втілили її в життя. Можна сказати, це така екотерапія з елементами енімал-терапії і екотуризму, де люди, прогулюючись з тваринами, розширяють свій кругозор. Екопрогулянка поділяється на декілька етапів. Спершу екскурсантів знайомлять з історією та родоводом собак, з якими вони пізніше будуть прогулюватись, потім з самими тваринами, після чого і починається найдинамічніша частина, під час якої екскурсанти занурюються в історію. Берег Інгула є устелен весь скіфськими тропами. Ну, дуже цікаве содержання, дуже цікава історія. Чому б про все ми так подумали і не повідати людям, дітям? Та найважливішим елементом таких прогулянок, звісно, є чотирилапі супроводжуючі.
Есть отдельные особи, которые безумно рады вас всех видеть, и вы это сегодня увидите. Есть, у которых, допустим, заложено больше вот, охранных функций, ну, они приходят, как правило, в ночное и вечернее время. Да. Вот. А так все довольны, все принимают гостей. Задоволеными після прогулянок залишаються і люди. Я тут уже второй раз, мне тут очень нравится, я тут позитивные эмоции моря получаю, общение с собаками. У меня всю мою жизнь я общаюсь с собаками, там с детства. Очень люблю собак, у меня пытаюсь тренировать свою собаку, узнаю много полезного. Позитивні зміни відмічає і мати Івана. Однозначно море позитивных впечатлений, эмоций, это сказывается на всех его и физиологических параметрах. Вот. Давление внутричерепное у него тоже стабилизируется, что касается медицинских. Ну а духовно, конечно, идет обогащение. Реабилитация с собаками оказывает очень большой эффект. Не залишаються від таких заходів осторонь і люди, які наразі перебувають на службі в Збройних силах України. Я пришел сегодня в питомник азиатских собак для еще раз убедиться, что это самая лучшая порода и самые лучшие друзья людей – это собаки. Зазвичай основний наплив бажаючих прогулятися з собаками та дізнатися про них більше припадає на весінню та осінню пори року. А долучитися до такого заходу можна безкоштовно. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А далі про креативний підхід до нагальних питань. Миколаївські спортсмени, аби пришвидшити втілення в життя проєкту «Траса здоров'я», зняли жартівливий відеоролик. Вже рік проєкт «Траса здоров'я» знаходиться у стані розробки. Робоча група створена, втім основною перепоною, як це зазвичай буває, став бюджет. Всі вроді підтримують, всі хочуть робити, але перед тим, як це зробити, потрібно, як у нас завжди, проделати дуже маса великої різної роботи, щоб пройти всі, скажімо, стадії реалізації. Тож, аби натякнути миколаївським чиновникам, що перебіг подій треба пришвидшити, спортсмени вирішили вжити креативних заходів. Хотілося, звісно, ще немножко юмора додати в це відео. Звісно, що ми зробили, переодівшись в бабушек. Вот. Просто ребята спортивні. Це хорошо, серйозно, але здесь своя ізюмінка присутствує. Ідея ролика виникла спонтанно, тож і втілювати її в життя почали швидко. Загалом над створенням відео разом з акторами працювали 6 чоловік. Придумали, поїхали, взяли костюми, переоделись, приїхали сюди, зняли. Це все було дуже швидко. І розраховувати на те, що там буде якийсь суперрезонанс, ми, звісно, там не розраховували, і наверняка такого і нет. Просто є там якийсь посил інформаційний. На питання, що будуть робити хлопці, якщо відеоролик з бабусями не спрацює, спортсмени відповідають жартома. Следующие меры, я думаю, переодеться в дедушек. І зробити вже щось інтересне в цьому плані, але вже посерйозно. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, які ми встигаємо розповісти на даний момент. Інформаційна служба ТНМ продовжує для вас свою роботу вже о 19:00. Чекайте набагато більше інформації і вдалого продовження цього дня.